І завершуємо цю інформаційну годину нашою новою рубрикою. Ти маєш знати, як вижити. У першому випуску Руслан Сміщук розкаже, що робити, коли окупанти пошкодили водогон і питна вода в дефіциті. Практичні поради для вас далі. Вітаю вас! Моє ім'я Руслан Сміщук, я воєнкор. Десь третину свого життя зараз я проводжу на фронті, працюю на лінії зіткнення, тож часто живу у зоні бойових дій. І сьогодні ми поговоримо про, мабуть, найважливіший ресурс для виживання – про воду. Вода, чи точніше її нестача, в умовах війни перетворюється на велику проблему, а іноді, як це було із Маріуполем та іншими фронтовими містами, на справжню гуманітарну катастрофу. Адже в умовах непрацюючого водогону зазвичай у місті дуже мало джерел питної води. Тому, навіть якщо війна не торкнулася вашого міста, вашого населеного пункту, вже зараз знайдіть, розвідайте джерела питної води. Зазвичай це струмки. На міські бювети не варто покладатися, адже здебільшого вони працюють на електронасосах, які будуть, скоріш за все, знеструмлені. Крім того, знайдіть джерела технічної води. Це різноманітні пожежні ставки, ставки, канали, річки та озера. Мабуть, найкраща порада – створіть вдома запас на тиждень-два, виходячи з того, що дорослій людині потрібно не менше 2-3 літрів води на добу. Якщо у вас є домашні тварини, запасіть воду і на них. Для цього краще брати бутильовану воду, адже вона оброблена і герметично запакована і може зберігатися декілька років. Якщо змоги купити стільки бутильованої води немає, наповніть пластикову тару питною водою підвінця і зберігайте її в приміщенні, щоб вона не перетворилася на кригу. Крім того, якщо така вода постоїть більше тижня, пити її в сирому вигляді не треба. Далі я розповім про варіанти знезараження води. А ще я попросив свою колегу Катерину Єрську поділитися своїм практичним досвідом. Привіт! Я в Маріуполі. От водонапорна башня, одна із достопримечательностей города. Маріуполь уже неділю знаходиться без світла, води. Несколько дней назад відключили газ, і здесь совершенно нет связи. Вона пережила облогу та окупацію Маріуполя і про практичне виживання знає багато і знає з власного досвіду. Я виїхала з Маріуполя з маленьким, ось такого розміру, чорним рюкзаком. Ви такі на вулиці усіх бачили, це була моя тривожна валізка. Відтоді ця валізка завжди із Катериною, а головне – її досвід. Я твердо переконана, що цивільним немає чого робити у зоні проведення бойових дій. І за першої можливості звідти треба їхати. Пояснюю чому. Тому що цивільні – це додаткове навантаження на лікарів, це додаткове навантаження на лікарні. У той час, коли лікарі та медсестри мають допомагати пораненим бійцям, пораненим захисникам, вони рятують цивільних, які, вибачте, піклуються за свою там якусь корову, чи будинок, чи машину і бояться виїхати. Нічого, абсолютно нічого не може бути з вашого майна коштовнішим за ваше життя. Але як вижити в найперші, найважчі дні, доки ти ще не можеш евакуюватися? На мою думку, виживання в місті – це перш за все не про ваші особисті навички, навіть якщо вони на рівні спецпризначенця, а про кооперацію і згуртування. Спілкуйтеся з вашими сусідами, об'єднуйтесь, кооперуйтесь, дізнавайтеся інформацію про роботу місцевих адміністрацій та екстрених служб. Навіть у зоні активних бойових дій вони часто працюють буквально при обстрілах. Далі поради на екстрені випадки, до яких, повторюсь, краще не доводити і рятуватися у більш безпечні райони.
Що робити, коли варіантів немає і все ж таки доведеться використовувати технічну воду? Треба розуміти, ось така вода несе в собі декілька загроз. Перша – це біологічна, різноманітні бактерії та патогени. Тут найкращий і найуніверсальніший варіант – кип'ятіння не менше 10 хвилин. Якщо прокип'ятити таку воду ви не можете, є декілька варіантів її очистки за допомогою марганцовки та розчину йоду. Марганцовку зараз купити важко, але якщо вона у вас є, то від 1 до 2 грамів на літр води, дивлячись від ступеня забрудненості. І від 10 до 20 крапель розчину йоду, дивлячись від ступеня забрудненості води. Потім ця вода повинна постояти з півгодини і її можна пити, не торкаючись осаду. Це якщо у вас немає медичних протипоказань щодо цих речовин. Також продаються різноманітні спеціальні таблетки з незараження. Якщо у вас є можливість їх придбати, купіть і дотримуйтесь інструкцій на препараті. Є ще одна небезпека – це хімічне забруднення. І тут, на жаль, варіантів не дуже багато. Частково можна знезаразити її за допомогою активованого вугілля. 5 таблеток активованого вугілля можна замотати в марлю, кинути у воду і дати їй постояти теж півгодини. Крім того, можна скористатися побутовим фільтром. Вони продаються у великих магазинах і я категорично раджу придбати такі, якщо у вас його ще немає. Але, повторююся, це екстраординарні варіанти. Таку воду постійно пити не можна. Це смертельно небезпечно в умовах населеного пункту, що знаходиться у зоні активних бойових дій. Повторюсь, смертельно небезпечно. Адже якщо ви отримаєте отруєння чи розлад, можете залишитися з хворобою сам на сам. Допомоги від лікарів можна не дочекатися. Що стосується якихось заходів безпеки по типу там знезараження води чи чогось подібного, я наполегливо рекомендую людям, які вперше з цим зіткнулися, не експериментувати на собі, тому що краще перетерпіти і отримати якесь зневоднення, чим попити якусь незрозумілу воду, отримати отруєння або розлад системи травлення і лікуватися, тому що ліків також може не бути. Це дуже важливо, тому що у цей момент кожен повинен розуміти, що він може не отримати лікарської допомоги, не отримати допомоги рятувальників. І він сам на сам, як у фільмі про виживання. Теж стосується води з опадів. Сніг, його збирати легше, або дощ. Цю воду краще акумулювати за допомогою великих ємностей, як варіант зроблених із пластикової плівки, або прямо з ливневих труб на будинках, а далі біологічне та хімічне знезараження. І ще раз наголошую, це випадки екстраординарні. Бережіть себе, піклуйтеся про навколишніх, допомагайте одне одному і будьте живі та здорові. І лайфхак наостанок, завжди майте запас гігієнічних вологих серветок, адже за їх допомогою можна повністю очистити своє тіло і таким чином зберегти, зекономити літри води.